Тернопільщина має що запропонувати туристам. Понад 500 об'єктів природозаповідного фонду, більш як 5000 пам'яток культурної спадщини. Третина від усіх замкових споруд саме у районах нашої області. Цікавих та захоплюючих місць на Тернопільщині чимало. Однак більшість охочих відпочити тут про туристичні принади знають мало. Микола Сернецький – віце-президент Асоціації співпраці «Іспанія-Україна». Чоловік розповідає, аби розказати та продемонструвати Тернопільщину за кордоном, бракує інформаційної реклами. От я, допустимо, туроператорів за кордону привозив, щоб знайомитися з нашою областю і щоб такий взаємний туризм. В основному зараз виїзд наших за кордон людей, туристів за кордон. А вже є інтерес людей з Європи приїхати. Але де ж ваші промоції, де ж ваші тури розписані, де ваша хороша інформація? Обласна адміністрація жалується, не дають грошей. Щоб якусь гарну там рекламу зробити, якісь альбоми хороші, знову ж недостатньо фінансування. На розвиток туризму як одного із стратегічних напрямків великі сподівання покладають в Тернопільській облдержадміністрації. Однак реалізувати все задумане складно. Досі не прийнята програма розвитку туризму на 2013-2015 роки. Її мають затвердити депутати Тернопільської обласної ради під час засідання сесії, яке не відбувається вже майже рік. Звичайно, прикро, що на сьогоднішній день програма не прийнята. І відповідно управління з питань туризму, те, що запланувало в програмі, не може реалізувати всі заходи. Але, зокрема, ми все рівно не сидимо без роботи. На сьогодні управління з питань туризму взяло участь у приблизно 10 міжнародних та всеукраїнських виставках, де якраз ми популяризуємо наш край. Це ми відвідали більше Східну Україну, зокрема, і Південну Україну. Останнім часом Тернопільщиною активно цікавляться польські туристи. Цього року у травні впродовж 3 днів представники Україно-Польської палати детально ознайомились з принадами регіону. Вивчили інфраструктуру нашої області, тобто готелі, заклади харчування, чи підходило би для їхніх туристів, тобто туристи, які приїдуть з Польщі, чи задовільнять всі потреби, які потрібні саме для них. Відповідно, вони поїхали задоволені, тільки одна єдина проблема. Звичайно, це наші дороги. В чому на сьогодні таке найбільш проблема в нас в області? Чимало питань, розповідає Леся Серетна, вимагають першочергового вирішення на загальнодержавному рівні. Зокрема, недоопрацьований і залишається проблемним ліцензування туроператорів, екскурсійна діяльність та туристичні супроводи. Збільшення кількості культурно-інформаційних центрів також варто активізувати на рівні держави.